Вітаю в ефірі спецвипуск ЧСН до Дня Незалежності України. Дивіться у випуску. Всеукраїнський рекорд, як у Черкасах відзначили День Незалежності. Жовто-синій чи синьо-жовтий, як кольори прапора впливають на долю країни. Золотий колір, жовтий, він завжди символізовує духовність. Шевченко завжди в моді. На Черкащині відбувся благодійний фестиваль «Шефест». Дорослі думки маленької патріотки. Наші журналісти віднайшли черкасців у Чикаго. День Незалежності по-черкаськи. В обласному центрі велосипедисти встановили патріотично-спортивний рекорд національного масштабу. Аналогу йому немає в Україні. Черкащани на роверах у синіх та жовтих накидках утворили рухомий державний стяг. Взяли участь у дійстві більше 500 осіб. З 9 ранку у Черкасах на площі поряд із Палацом Дружби Народів збиралися черкащани на велосипедах. Всі вони були одягнені згідно з дрес-кодом у синіх і жовтих накидках. Всі учасники запланованої акції встановлення рекорду у номінації «Найбільше рухоме зображення прапору з найбільшою кількістю учасників на велосипедах». Власне, такого в Україні ще не було, та й у світі також. Прошу пряму мову. Збираємося передати відеоматеріали сьогоднішні для фіксації вже постфактом. Не рекордів України буде, те, що нам дала книга рекордів Гіннеса, аналогів не було взагалі. Не обов'язково робити великі рекорди, головне, щоб це було десь всередині людини. І якщо люди хочуть, якщо люди є бажання об'єднатися навколо хорошої ідеї, то чого б не об'єднатися навколо рекорду, навколо прапору. Колона учасників проїхала з центральною вулицею міста, вже на Соборній площі відбулася офіційна реєстрація рекорду. Прапор із найбільшої кількості велосипедистів. Маємо 512 учасників. Рекорд встановлено. Також у Черкасах відбулося свято для наймолодших, а саме парад візочків «Малятко.UA». Батьки створили для дітей дуже цікаві візочки, оздобили їх у формі танка та навіть музичних інструментів. Всі ж хлопчики полюбляють машини, техніку, так і він – машина. Минулого року ми робили рояль, в цьому році вирішили продовжити серію музичних колясок, зробили вже віолончель. Віолончель складніше було татові нашому виготовляти, чим рояль. На цьому святкування 24-ї річниці Незалежності у Черкасах не завершилось. У долині Троянд чимала культурна програма. Що ж до святкового фейерверку, так його не буде. Адже мерія ще минулого року прийняла постанову про заборону святкових салютів, допоки триває АТО. Прапор більше, ніж просто символ. Під таким гаслом у Черкасах відзначили День державного стяга України. Урочистості розпочалися зранку на площі Тараса Шевченка, де 3 листопада 1990 року черкаські патріоти підняли прапор з годом Незалежної України. На театральній площі Черкас людно і у дорослих, і у малих, у руках десятки жовто-блакитних прапорців та прапорів. Останні події на сході України змінили ставлення українців до державного стяга. Прапор України для кожного із нас знаходиться в серці. Прапор України передають бійці із визволених міст, із Донецького аеропорту. Прапор України сьогодні майорить в кожній школі. В кожній школі встановлений флагшток. Цього раніше не було. І за ці довгі 24 роки я вважаю, що ми все-таки скиталися у пошуках себе, і тільки зараз, переживаючи оцю війну з російським агресором, ми нарешті ще раз і ще збагнули, що ми таки нація непоборна. Про свято державної ваги жителям та гостям обласного центру нагадувала автоколона із понад 10 автомобілів. У супроводі українського гімну із синьо-жовтими стягами вона проїхала центральними вулицями Черкас. Учасники автопробігу схилили голови біля спомника Героям Небесної Сотні. Поклали квіти до підніжжя пам'ятника великому державотворцю Богдану Хмельницькому. Черкасці, які були учасниками та свідками події, стверджують, свято прапора України для них уже давно стало знаковим. Цей день зародився наш прапор. І він був синьо-жовтий, як небо і пшениця. Я відчуваю себе патріотками, я вчитель історії, і я з дуже великою повагою до прапора відношусь, і я відчуваю велику радість від того, що він майорить над моєю країною.
цей день свідомі українці втілили свою мрію про державність, про незалежність, про суверенітет. І сьогодні під цим стягом звершуються найкращі справи нашої України. У півдні Черкащина приєдналася до загальнонаціональної хвилини мовчання в пам'ять про загиблих за незалежність України. Ірина Гелюк, Андрій Полинко, Черкаська служба новин. Синьо-жовтий чи жовто-синій – дедалі частіше лунають дискусії про те, чи не перевернути часом державний символ нашої країни. Офіційно на українському стязі синє полотно розташоване над жовтим. Яким же насправді він має бути? Та чи впливає державна символіка на знакові перетворення в країні? Відповіді на ці питання шукала Світлана Кривицька. Історія виникнення державного прапора України сягає глибини віків, говорить історик Григорій Голиш. Тут нічого немає випадкового. Барви нашого державного прапору ще до Галицько-Волинського князівства, коли в другій половині 13 століття, тоді, як це був княжий знак Романовичів, золотий лев на голубому тлі. Письменник Володимир Танцюра упродовж багатьох років досліджував символіку України. Він переконаний, державний прапор треба перевернути. Нинішнє розташування кольорів з точки зору різних філософсько-релігійних вчень здійснює негативний вплив на розвиток нашої держави. Золотий колір, жовтий, він завжди символізував духовність. Духовність Бога, синє чи блакитне – це те, що більш міцне, це те, що більше. Матеріальне, да, воно і символізувало завжди саме матеріальне. Те, що традиційно, як і вважається, всіма людьми знаходиться нижче божественного, духовного. Проте науковець Григорій Голиш схиляється до думки, що суперечки навколо порядку розташування кольорів прапора безпідставні. Саме під синьо-жовтим стягом наш народ виборював довгоочікувану незалежність. Синя барва уособлює мирне небо, яке нам край особливо зараз необхідне, а жовта барва уособлює колір налитого колосом стиглого золотого поля хлібного. Як на мене, ну, трошки не на часі. І якщо ми будемо перевертати в умовах, коли Україна знаходиться у таких, скажімо так, це м'яко тільки кажучи, екстремальних умовах, то це навряд чи принесе нам користь. А жителі Черкас під час опитування виявилися на диво неодностайними у своїх поглядах на колористику державного прапора. Небо і земля, небо і море, небо і поле. Синє означає небо, а жовте означає пшениця, поле. От. І це от український символ. Як на мою думку, це дуже гарно, мені дуже подобається. Синій – це у нас був колір – це води, це Дніпро у нас, а жовтий – це у нас колір неба, тобто колір сонця, колір вогню. І на теперішній час, якщо вважати, тобто у нас все навпаки, вода знаходиться зверху, а сонце знаходиться знизу. Тобто, на мій погляд, у нас прапор не дуже правильний. Тож, синє небо над родючою нивою чи вода, що приборкує полум'я? Очевидь, відповідь на це питання ще доведеться шукати. Світлана Кривицька, Ірина Гелюк, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Сумна подія затьмарила предсвяткову програму Дня Незалежності. 22 серпня у Черкасах прощалися з героєм. Сотні людей провели в останню путь загиблого в зоні АТО бійця Збройних сил України Ярослава Чалого. Він ніс службу у складі окремого 17-го батальйону 57-ї механізованої бригади. Прощання з військовим відбулося на Соборній площі. Старшого лейтенанта Ярослава Чалого не стало. Цю звістку боляче сприйняв Єгор Антонік. Чоловіки разом служили у складі Збройних сил України на сході країни. Загиблого Єгор називає не інакше, як улюбленим наставником. Ярослав – це коректировщик 17-го батальйону, це безпосередньо мой, скажем так, наставник, он много чему меня научил лично. Стояли наши позиции под Горловкой, погиб он в поселке Майорск от разрыва мины, которая упала в ноги ему. Погиб он, собственно, в госпитале. Врятувати життя бійцю медикам не вдалося. 18 серпня він помер. Ярославу Чалому було 49 років. У нього був грандіозний план, він збирався жити, він повинен був жити. У мене просто немає слов. Та стільки парней забрала ця війна проклята.
До війни загиблий був офіцером запасу, вів у Черкасах власний бізнес. Із загостренням конфлікту на сході країни чоловік пішов воювати як доброволець Айдару. Вже потім Чалого призвали до армії. Настоящий мужчина, який можна сказати, мужчина з великої букви, тому що настоящий патріот, він оставив бізнес неплохий, він пішов захищати родину. Крайне жалко, не то, что крайне, это просто страшно, что серьезные взрослые люди уходят из жизни, а еще так много всего прекрасного в жизни осталось, сын взрослый. У загиблого залишилась родина, зокрема син, який також нині воює на сході країни. Посмертно Ярослава Чалого нагороджено медаллю за заслуги перед Черкащиною. Відзнаку отримала родина героя. Юлія Перпленко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин. Відкриття головної площі імені Героїв Майдану та фестиваль чорнобривців так День Незалежності святкувала Золотоноша напередодні цієї знакової події. Усіх містян припрошувало одягнути вишиванки та пройти до центру. Чим дивували організатори, дивіться далі. Хто ж ми будемо рази яму? Хто? Ця щемлива мелодія супроводжувала відкриття площі імені Героїв Майдану в Золотоноші. Її реконструювали за підтримки місцевих підприємців та благодійників. Ми вирішили все-таки офіційно відкрити першу частину нашої центральної площі. Зрозуміло, що вигляд цієї площі ще далекий від того, який він буде в кінцевому варіанті, але ми вирішили, що все-таки треба відкрити, щоб люди розуміли, що пам'ять про Героїв Майдану, вона залишається в серцях жителів міста. Місцеві жителі таким подарунком задоволені. Ми дуже раді, бо буде нам де ввечері прогулюватися, де відпочивати із нашою донькою, із сином старшим. Любимо дуже біля фонтанів відпочивати, то нам і нагода дуже весела. Це буде як знак відпочинку після роботи відпочивати на цій площі. Сотні жителів Золотоноші прийшли на площу, аби вшанувати загиблих героїв. На запитання, якою хочуть бачити Україну в майбутньому, відповідають майже однаково. Мирною, звичайно, мирною, ну, багатою, розкішною, ну, європейською державою, щоб ми жили краще, ніж зараз, і щоб нами гордилися в світі, що ми українці. Від розмаїття вишиванок на святі рябить в очах. Без цього атрибуту люди вже не уявляють державних свят. Мабуть, такий настрій з-за того, що це свято справді відродження і надії, тому що я як житель міста, як мама, як бабуся, як вчитель, як просто українка, думаю, що всі ми з такою надією дивимося в майбутнє і хочемо, щоб, по-перше, був мир, і тоді все у нас буде добре. Водночас із відкриттям площі відбувся і фестиваль чорнобривців. Родзинкою свята стали дівчата у вишуканих сукнях, які дарували перехожим букети з чорнобривцями. Нам допомагали робити наші організатори, це учителі з різних шкіл. Вони старалися зробити ось такі прекрасні букетики, і щоб люди могли їх чіпляти до своїх одежин. Взагалі не важко, настрій прекрасний, адже люди нам посміхаються, ми постійно фотографуємося. У нашому місті таке вперше, що ходять люди по вулицях у таких костюмах. І це цікаво. Завершилося святкування гучним концертом. Ірина Васюра, Тетяна Волчай, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Зробити так, аби Шевченко був завжди модним та актуальним, так само, як і його творчість. Таку мету поставили перед собою організатори всеукраїнського благодійного фестивалю Тараса Шевченка «Шефест». Це вже вдруге на Черкащині. На малу батьківщину поета з'їжджаються патріоти з усієї України. Тут кожен може побачити Шевченка не в звичному образі пророка, а фріка, хіпстера і водночас надзвичайного генія. Фестиваль тривав 2 дні, на його учасників чекали виступи бандуристів, піаніста Євромайдану, казки Сашка Лірника, театральні постановки, виступи безлічі українських гуртів, майстер-класи, вело- та піші екскурсії стежками Шевченка. А ще можна було поспілкуватися з сучасними героями російсько-української війни. Про це розлогіше дивіться у наших наступних випусках. Велика любов маленької патріотки. Настя Калішевська народилася в Америці, втім вважає себе українкою і мріє повернутися сюди жити. В Чикаго родина дівчинки постійно бере участь в акціях підтримки нашої країни. А нині вона на декілька днів приїхала до Черкас. Поспілкувалася із щирою українкою наша знімальна група.
На цьому відео школярка Настя із родиною на віче в Чикаго. Дівчинка народилася в Америці та батьківщиною вважає Україну. І з дідусем вони навіть видають шкільну газету українською. Вішуємо там, де клас, де всі класи, і всі читають, і там фотки, всі підтримують Україну. Любимо Україну, ціла школа. Молимось за Україну в церкві. Цього року дівчинка вдруге приїхала до України, тут вже навіть має подругу. Вона дуже добра подружка. Ну, з нею дуже добре товаришувати. Вона і допоможе в біді в якійсь, і я їй допоможу. Українська діаспора в Америці завжди виховувала молодь патріотами, а від початку АТО люди тут намагаються підтримувати бійців, як хто може, розповідає дідусь Насті. До цього підтримували моральну Україну, а зараз навіть купляють такі речі, що купляють там машини якісь, купляють танки, купляють ці гелікоптери, які знімають, от, щоб все швидше закінчилася війна. У Черкасах, звідки родом родина Насті, дівчинка гостюватиме лише декілька днів. Зізнається, мріє колись повернутися сюди жити. А зараз разом з дідусем приїхали, аби покласти квіти до стели пам'яті загиблим героям. Для наших захисників та України маленька патріотка бажає кращої долі. Хочу, щоб вони всі були живі, щоб вони старалися з своєю силою, щоб ми виграли оцю війну і прогнали Росію від України. Ірина Васюра, В'ячеслав Рамадан, Черкаська служба новин. На цій патріотичній ноті завершуємо випуск. Команда ЧСН вітає вас із Днем Незалежності України. Віримо, що все буде добре. А далі спорт та прогноз погоди. Залишайтеся з нами. Доброго вечора всім прихильникам спорту. Найближчі 5 хвилин виключно про рекорди та результати черкаських спортсменів. Розпочнемо з футболу. Черкаський Дніпро другий рік поспіль зупинився на стадії 1/16 фіналу Кубка України. Цього разу неподоланим бар'єром стала Дніпродзержинська «Сталь». Матч проти команди прем'єр-ліги черкасці програли 1-3. Різниця у класі таки далася в знаки. Сталевари скористалися помилками господарів і вели по ходу гри 0-3. Черкащани порадували лише заключною 10-хвилинкою. Під час переконливого відрізку команда Столовицького і забила гол престижу. Варіанти у черкащан у цьому матчі були, однак не так і багато. Якщо розібратися, то Дніпродзержинська «Сталь» постала ледь не найгрізнішим суперником черкащан за останні роки у Кубку України. Мова йде саме про ставлення і підхід суперника. Після матчу ми просто не могли не запитати у Володимира Мазера про це. Ну, я хочу вам сказати, у мене хороші помічники, які займаються розборами гри. І в цілому я хочу їм подякувати. Ми сьогодні фактично знали всі сильні слабі сторони команди. Головним чином гості зробили все, аби відрізати креативних хавів черкаського Дніпра і примусити їх працювати з м'ячем під неймовірним пресингом. Бушман, Мединський та Скепський майже протягом всього матчу перебували у тіні своїх опонентів. Винятком може бути лише епізод у середині першого тайму, коли Скепський звільнився від опіки і вирізав прекрасний пас на Бушмана. Юрій вийшов на побачення з паньками, але переграти воротаря не зумів. Через 20 секунд після цього супершанс у дніпряни пропустили самі. У відповідь Котляр пробив з лінії штрафного майданчика, голкіпер господарів парирував удар, але прямісінько на ногу Козака – 0-1. У другому таймі гості взагалі повністю прибрали ініціативу до своїх ніг. Інтрига скресла на 54-й хвилині, коли небезпечну подачу сталеварів у свої ворота зрізав Бурлін – 0-2. Трохи згодом свій м'яч забив Кулач. Черкащани потішили своїх прихильників лише у заключні 10 хвилин. Та ще й так, що ледь не повернули інтригу у матч. Спочатку Качур, обігравшись із Батальським, вийшов на ударну позицію, його постріл двічі обстукав каркас воріт, а після цього повернувся до Руслана, на якому свалив паньків. Удар з пенальті Качура потягнув голкіпер Сталі, але на добивання швидшим був Батальський. 1-3. Після цього дніпряни, не переходячи центр поля, тричі могли забивати, чого лише вартий удар Качура головою, паньків витягнув м'яч із дев'ятки. 1-3. В 1-8, хоч з боями, але все ж заслужено виходить Сталь. Я считаю, 100% момент. Мы его не реализовали и сразу в контраигре получили мяч в свои ворота.
Вот это, я считаю, ключевой эпизод поединка. Хотя надо отдать должное команде «Сталь». Она нас превзошла что в индивидуальной, что в командной скорости. А это и не секрет. Все-таки команда премьер-лиги. У Черкасах відзначили бронзових призерів чемпіонату України зі стрільби з лука. За здобуття третього місця на чемпіонаті України зі стрільби з лука спортсменів від тренерів збірної команди області нагородили грамотами виконавчого комітету міськради. Ці змагання проходили у Черкасах у середині літа. Бронзовими призерами чемпіонату України стали Юлія Щіпак, Софія Новіцька та Христина Хвиль. На центральному стадіоні Черкас стартував шостий традиційний всеукраїнський турнір з футболу серед юнаків 2000 року народження «Кубок Австралії». Незвична назва пов'язана із меценатом, який зараз живе та працює в Австралії. А от команди укомплектовані з українців. Причому вражає їх географія та статусність. У п'ятиденному турнірі, який вчора стартував на центральному стадіоні, візьме участь 8 команд, котрі представляють 7 різних областей України. Більшість цих колективів виступає у вищій лізі юнацького чемпіонату України. Першого ігрового дня господарі цього турніру футболісти Дніпра 80 взяли гору над гравцями полтавської ворскли. Неймовірно, бойовий матч залишився з рахунком 4-3 на користь команди Андрія Фощія. Основна задача – це дати дітям отримати ігрову практику і улучшити своє майстерство. Тому що тільки лише в іграх з рівними суперниками, а то і сильніше, ну, діти розвиваються і становляться краще. І на сьогодні це всі новини. Приємного та святкового вам вечора. На все добре, любіть спорт та вболівайте за своїх. До побачення.